Контейнери повні сміттям стоять узбіччями. Так біля кожної хати вже минає другий тиждень, як у 17 населених пунктах Тячівщини не вивозять відходи. Обслуговуюча фірма попередила абонентів про тимчасові незручності. Самі пояснюють ситуацію, не мають куди дівати відходи. Єдине звалище, з яким у нас була вода Солотвині, воно, як ви чули, воно зараз закрите. Представники компанії розповідають, минає вже восьмий рік, як вони намагаються облаштувати власний полігон. Неодноразово писали звернення у всі інстанції з проханням виділити землю, однак безрезультатно. Якщо досі вивозили відходи на сміттєзвалище в Солотвину, то віднедавна його закрили. Зараз мусорна свалка необхідно її закривати в зв'язку з тим, що вона почти заповнюється, і крім того, вона знаходиться в невеликій відстані від житлового масиву. Ситуацію намагалися вирішити в Тячівській райдержадміністрації. Тут голів тутешніх сіл зібрали на нараду. Очільник адміністрації каже, є у місцевості 7 земельних ділянок з відповідними умовами для облаштування звалища. Розумієте, сьогодні така ситуація, що всі хочуть, щоб вивозили, але не дай Бог у мене. Ніхто не хоче в себе. Ну є десь місця, території, де можна це зробити. Сьогодні підприємство, яке займається вивозом сміття, вони вже йдуть на різні пропозиції, готові поставити сортувальну станцію, щоб зареєструвати свою фірму в тому населеному пункті, де будуть ці приймати то сміття, щоб надходження йшли у той населений пункт. Ну але давайте, у кого є можливості цьому допомагати. Представники компанії запевняють, готові облаштувати сміттєзвалище сучасних стандартів, обіцяють поповнювати бюджет села, а ще робочі місця для жителів. На території сіл Тячівщини чимала кількість стихійних звалищ, готова компанія облаштувати полігон і там. Однак голови сіл на умови не погоджуються, кажуть, громада проти. За рахунок сільської ради углі, все рівно ми питання району це не зніме. У нас наша територія, довколишні села Угля, Бобово, Груник, Мала Уголька, Велика Уголька, в чистоті там періодично кожен тиждень вивозиться централізовано сміття. Ми просто хочемо, щоб так само відгукнулися на дану пропозицію ті сільські ради, що були озвучені. Є за межами населеного пункту, робіть порядок там, громадські слухання, сміттєзвалище, от то з тими землями має займатися адміністрація. Тим часом жителі 17 сіл району залишились зі своїм сміттям наодинці. В господарстві пана Олексія відходи складати вже нема куди. О, мішки вже нас збирали. Що можна спалити, спалюємо. Бумагу, пластик то спалюємо, а друге все того не є. Врешті консенсусу таки дійшли. Фірма відновить вивіз сміття вже 20 червня. Наразі будуть звозити відходи, які раніше в Солотвину. Однак наскільки вистачить звалище, питання відкрите.